Мешканці вулиці Патона, що в районі Тополянської у Сумах, вимагали підключити їм тепло. У Києві страйкують сумські підприємці. У спорткомплексі «Сумдиу» відбувся чемпіонат області з карате. В ефірі підсумок понеділка, 4 листопада. Вітаю! Мешканці 8 будинків, що по вулиці Патона у Сумах, прийшли сьогодні до мерії вимагати подачі тепла до їхніх будинків. За словами людей, Суми Теплоенерго змушує їх оплатити встановлення лічильника на загальний теплопункт. Люди згодні на встановлення індивідуальних. Мешканка вулиці Патона Альона Шевченко розповідає, їхня вулиця збудована кооперативом. До міської тепломережі було підключено усі 32 будинки кооперативу. Тепер залишилось 8, решта перейшли на індивідуальне опалення. Тих, хто залишився підключеним до централізованого опалення, Суми Теплоенерго надсилає листи, аби мешканці оплатили встановлення загального лічильника. Кооператив у нас збудований давно, ще за радянських часів, а зараз вони хочуть, щоб ми відключилися з незрозумілих причин. Кажуть, що вони не можуть нас опалювати. Переходьте на газ, купляйте лічильники, купляйте котли, переходьте в такий час. Я не зможу протягом тижня-двох до морозів це все встановити. Для цього потрібні гроші і немалі гроші. Мешканці разом з громадськими активістами прийшли до мера, вимагаючи підключення тепла. З 2017 року повинні Суми Тепла самі за свій рахунок ставити лічильники. Так чи ні? Так. Так, а чому ви людям кажете, що вони повинні за свій рахунок це платити? Ми, як оператор зовнішніх мереж, відповідно закону про комерційний облік, встановлюємо лічильники, але затрати на встановлення лічильника сплачують протягом определеного періоду мешканці. Сумський міський голова Олександр Лисенко дав розпорядження представниці Суми Теплоенерго включити тепло мешканцям вулиці Патона. На 16-ту годину тепло в будинках з'явилось. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. За словами мешканки вулиці Патона Альони Шевченко, їх теплопункт, куди тепловики наполягають встановити лічильник, не стоїть на балансі в жодній організації. Про ситуацію ми намагались отримати коментар у заступника міського голови з житлово-комунального господарства Олександра Журби та ТОВ «Суми Теплоенерго». Усі пообіцяли дати коментарі завтра. Представники Сумської області сьогодні мітингували під офісом президента на всеукраїнській акції. За словами поліції, усього мітингуючих близько 500. Підприємці просили Володимира Зеленського скасувати закони, які він нещодавно підписав. Чому приїхала, розповіла моїм колегам сумчанка Олена Полякова. Привіт вам із прифронтового Дніпропетровська. Далеко не всім потрібно ставити касовий апарат. Я розумію, є бізнес, який вже підвищив свій дохід, який має ставити касові апарати. Але не ринок, не палатка, не кіоск, який працює один або має одного або двох найманих працівників. Так неможливо працювати, і частина людей просто покине бізнес, частина людей виїде до Європи на заробітки. До мітингарів вийшов голова фракції партії «Слуга народу» Давид Гарахан. Люди кажуть, що в них є делеговані з мандатом на переговори 8 людей. В них є якісь пропозиції по оптимізації цього процесу, по вирішенню питань конфліктних, по альтернативних якихось шляхах вирішення проблем, так? Я взяв на себе зобов'язання поспілкуватись щодо зустрічі цієї переговорної групи з президентом. Економіст Ігор Гарбарук вважає, що такі законопроєкти слід обговорювати з підприємцями. Безумовно, що податки мають платити всі. Але, ще раз кажу, просто це з однієї сторони не на часі, з іншої сторони, не так потрібно робити. Наприклад, в Прибалтику так само приїжджаєш, заходиш на якийсь там невеличкий там, так званий там блошиний ринок, вони там чимось торгують. Мало того, що людина видає тобі чек, чи там в електронному варіанті, людина в тебе не бере ніякої готівки. Але нам до цього ще потрібно прийти. 17 жовтня президент підписав два законопроєкти, які, за словами авторів, мають вивести з тіні підприємців, що ухиляються від сплати податків. Зокрема, закон зобов'язує встановити касові апарати тих платників єдиного податку, котрі мають дохід понад 1 мільйон гривень.
На Сумщині судитимуть директора кролевицького підприємства за привласнення грошей, отриманих від Кролевецького міськвиконкому на капітальний ремонт дороги. По ході слідства було встановлено, згідно висновків експертних досліджень, що виконані роботи не відповідають вимогам проєктно-кошторисної документації, обсягам робіт та нормативно-правовим актам. Сума, на яку було здійснено завищення вартості ремонтно-будівельних робіт, складає 468 тисяч гривень. В місті Кролевець склад суду утворити буде неможливо, так як на даний час працює один суддя, і він вже брав участь в кримінальному провадженні в якості слідчого судді. Тому обвинувальний акт буде спрямовано до апеляційного суду для визначення в подальшої підсудності. Йдеться про капітальний ремонт дорожнього покриття на вулиці Зеленій в Кролевці. Його зробили в другій половині 2017 року на замовлення виконкому Кролевицької міськради. Вартість робіт – 540 тисяч гривень. Виконавцем послуги за результатами аукціону стало товариство «Будсвіт-7». Його директор Андрій Маслюк у телефонній розмові з нашим кореспондентом сказав, що не розуміє, чому прокуратура завела цю справу, адже дорога побудована і перебуває в нормальному стані. Замовника Кролевецьку міськраду, згідно з договором підряду, представляє кролевецький міський голова Олександр Бобровицький. Ми намагалися отримати його коментар, але слухавку від нашого кореспондента він не брав. Проте ми надаємо йому право на відповідь в нашому ефірі. Сьогодні у Сумах у сквері Тараса Шевченка зібралась акція «Рік без Каті». Там зараз працює моя колега Анна Книж. Сумчани почали збиратися біля пам'ятника Тарасу Шевченку близько 18:45. На даний момент акція щойно закінчилася. В ній взяли участь близько 20 людей. Спочатку це було 10 активістів та організаторів, а також поліція. З допомогою гучномовця вони закликали перехожих, які ходили вулицею Соборною, пропонували долучитися до цієї акції. Перед початком заходу ми поспілкувалися з його організатором Дмитром Тищенком. За його словами, мета цієї акції – показати Україні, що Суми, так як і інші міста, залишаються небайдужими до цієї проблеми, до вбивства Каті та інших громадських активістів та журналістів, які мали місце в Україні. Нагадаю, сьогодні рівно рік, як громадська активістка і радниця Херсонського мера Катерина Гандзюк померла у лікарні. Вона була активною учасницею Євромайдану в Херсоні, мала постійні конфлікти з проросійськими силами Херсонщини, намагалася завадити впровадженню в своєму місті російської весни. Тривалий час Катерина мала конфлікти із правоохоронцями і з місцевою владою Херсонщини. До цього у липні жінку облили сірчаною кислотою поблизу власного будинку, внаслідок чого вона і померла, провівши кілька місяців у лікарні, перенісши близько 10 операцій. На момент смерті жінці було 33 роки. Замовник убивства Катерини Гандзюк міг бути не один. Про це напередодні сказав заступник начальника головного слідчого управління СБУ Віталій Маяков. Прізвищ правоохоронці не називають. До відповідальності притягнуто 5 осіб. Це так звана група «Торбіна» – безпосередні виконавці. Вони отримали від 3,5 до 6 років позбавлення волі. Ігоря Павловського, колишнього помічника нардепа Миколи Паламарчука, заарештували рік тому. Його підозрюють у причетності до нападу. Він, за версією слідства, знав про замах, але приховував це. Кримінальний авторитет Олексій Левін, якого слідчі вважають одним із організаторів злочину, перебуває у розшуку. Він виїхав з України. Голова Херсонської облради Владислав Мангер, який може бути замовником нападу на Катю Гандзюк, за рішенням суду вніс заставу майже 2,5 мільйони гривень. Слідство щодо Мангера припинено 16 липня. Вчора у спорткомплексі «Сумдеу» відбувся чемпіонат області з карате. Участь у ньому взяли близько 200 учасників з районів області та гості з Полтави. На змаганнях побували мої колеги. Спортсмени змагалися у різних вікових категоріях з ката та куміте. Семирічний Денис сьогодні виборов золото у своїй віковій категорії. Мені подобається карате, тому що якщо на тебе нападуть або будуть обіжати младших, тоді ти можеш їх захистити.
Юлія Леоненко виступала в категорії ката. Дівчина розповідає, займається карате 7 років, обов'язково тренується 5 разів на тиждень, а перед чемпіонатом України готується індивідуально з тренером. Часто говорять, що карате – це просто бійня, але я вважаю, що це саме вид спорту, який допомагає їй підтримати форму. Я вважаю, що це свого роду мистецтво. На мою думку, кожна дівчина має займатися карате, якщо вона хоче заступитися за себе в якійсь драці. Для мене складно саме зібратися себе, зібрати силу духу і виступити, але якось я вже можу це зробила. Олег цього року став срібним призером на змаганнях школярів у Будапешті, програвши учаснику з Азербайджану. Ми терпеливі дуже, ми добиваємось того, що ми хочемо. Ти сьогодні переміг? Ні, я не переміг, тому що це не моя вагова категорія. Я виступав плюс 76, в мене вагова категорія мінус 76. Член національної збірної з карате Ігор Угніч, а заразом і тренер, розповідає, аби спортсмени ставали сильнішими, необхідна конкуренція. Завжди хотілося б кращого, щоб більше клубів до нас в олімпійське карате приходило, щоб краща конкуренція була. В нашому виді спорту ти можеш вибрати спортивну сторону змагання, а можеш вибрати традиційну, тобто складання іспитів на пояси. Ось. Тому у кого не так дуже гарно виходить у спорті, ті займаються традиційним карате. З кожним роком я вважаю, що організаційний рівень змагань підвищується. Також підвищується організаційний рівень, рівень виступу наших спортсменів, тому що наші спортсмени взагалі-то дуже багато їздять. При більшому фінансуванні ми могли би формувати більш якісний склад як суддівської колегії, так і збірних клубів. Ми могли би організовувати більше заходів всеукраїнського масштабу. За словами президента Сумської обласної федерації з карате Вадима Коломійця, цей турнір є відбірковим. Наступний етап – молодь, юніори, кадети з 14 років поїдуть через два тижні до Києва приймати участь в чемпіонаті України. А дітлахи будуть приймати наступний крок – це Львів, всеукраїнський турнір серед школярів. У нас є спортсмени, національні збірники, які будуть зараз будуть приймати участь, знову підтверджувати статус на чемпіонаті України, щоб подальше це буде відбір на чемпіонат Європи, який буде проходити у лютому місяці в Будапешті. Катерина Гладенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Футзальна поразка і футбольна перемога. У Сумах грали матчі чемпіонату України з футзалу та футболу. Далі розкаже Олександр Качанов. У Сумах футцентр «Сумду» приймав ураган з Івано-Франківська. Вже на другій хвилині матчу вперед гостей вивів сумчанин Артем Фаренюк, який виступає за Івано-Франківську команду. Рахунок 0-1 тримався на табло до 32-ї хвилини, коли другий гол у ворота сумчан забив Даніїл Абакшин. 2-0 на користь урагану. В інших матчах туру «Інбевка» на топчанина Віталія Дзюби переміг вдома з рахунком 6-1 і під центр «К» «Авангард». Віталій відзначився голом. Хітко на топчанина Валерія Гайвана на виїзді здолав «Кардинал Рівне» з рахунком 6-2. Закривали тур «Львівська енергія» та «Херсонський Продексім» лебединця Миколи Білоцерківця. Перемогу з рахунком 3-1 святкувала команда з Херсону. Київський «Хіт» Валерія Гайвана очолює турнірну таблицю. Івано-Франківський «Ураган» Артема Фаренюка та херсонський «Продексім» Миколи Білоцерківця відстають від лідера чемпіонату на 2 очки, маючи при цьому по грі в запасі. На 5-му місці розташувався «Інбев» Віталія Дзюби. На останньому місці йде сумський футцентр «Сумдеу». На стадіоні «Ювілейний» у Сумах відбувся матч 19-го туру групи «Б» другої футбольної ліги України. «Альянс» з Липової долини приймав «Реал Фарма» з Одеси. Перемогу з рахунком 5-0 у матчі святкували липоводолинці. Владислав Шарай відзначився двічі. По голу в матчі забили Ярослав Сидоренко, Станіслав Шарай та В'ячеслав Піднебіной. Були определені кадрові проблеми перед цією грою.
Були певні кадрові проблеми перед цією грою. Довелося трішки зробити ротацію складу. У багатьох молодих хлопців з'явився шанс перевірити себе на тлі гарної команди. В принципі, отримали певну інформацію по хлопцям. Деякі непогано зіграли. Але ще рано нам розраховувати на якийсь результат на тлі такої мобільної та зібраної команди. Достатньо неплохо зіграли, но ще рано немножко нам рассчитывать на какой-то положительный результат на фоне такой мобильной и собранной команды. Суперник заслуговував на увагу. Я ще раз скажу, молодці хлопці. Те, що ми планували, агресивно закривати, зустрічати на половині суперника, вони це виконали. Ну і, звичайно, швидкий гол нам допоміг. ВПК «Агро» з Магдалинівки очолює турнірну таблицю групи «Б», маючи в активі 44 очка. «Альянс» піднявся на другу сходинку. В активі команди з Липової долини – 41 очко. Стільки ж у Херсонського «Кристалу». При цьому «Альянс» та «Кристал» зіграли на гру менше за ВПК «Агро». Олександр Качанов, новини на Суспільному, Суми. І на цьому я завершую. Всі новини ви зможете переглянути на нашому сайті. Дякую за увагу і на все добре.